Загалом же, уже 107 країн підтвердили свою участь у глобальному саміті миру. На рівні президентів погоджено участь понад 70 держав. Водночас відомо, що від участі в конференції відмовились майже всі великі країни БРІКС, зокрема Китай, Бразилія і Південно-Африканська Республіка. Індія не заперечувала участі, однак вона не буде представлена на найвищому рівні. Ймовірно, натомість лідери цих країн відвідають зустріч БРІКС, яку Росія вирішила влаштувати приблизно в той самий час, коли має відбутися і український саміт миру. Слід зауважити, що країну-агресорку на першу мирну конференцію не запросили. І через це на заході в Швейцарії не буде представників також Саудівської Аравії, бо Ер-Ріад, як і Пекін, і Бразилія, не бачить сенсу в цьому саміті, адже там, кажуть, не буде Росії. Рятувальники знайшли взуття поліцейської, яку змило в море у Одесі. В управлінні ДСНС області повідомляють, що вже обстежили 10 тисяч метрів квадратних дна і 10 кілометрів вздовж берегової лінії. Пошуки дівчини тривають. Нагадаю, що інцидент стався 2 червня в Одеській Аркадії. За інформацією поліції, 20-річна лейтенантка була поза службою під час того, коли дівчина робила фото на набережні, її збила з ніг перша хвиля, ну а друга затягнула у море.